свого судженого. Ага, повірив. Що за маразм? Мені завжди казали, що я нічого не вартий, і крутили пальцем біля скроні. Що такі невдахи, ні на що не здатні, мені краще слухати, що кажуть розумні люди. Та йшли роки, і мені набридло жити за чиїмись правилами. Шрек. Повір у себе, зроби крок. Живи наповну. Ролі озвучували Майк Майерс, Едді Мерфі, Камерон Діас, Джон Лідгоу, обережно, людожер. Розшукується людожер. Винагорода гарантована. Далі не йдіть.